Вітаю! В ефірі новини АТН. У студії Міла Руденко. Спочатку коротко про головне. Він прийшов в 10 утра на Шевченківський район в відділ роботи з збирателями, і йому сказали: «До свидання, хлопчик, ти вже опоздав. Твоїх можливостей тут ми не можемо реалізувати, ми тебе не внесемо ні в які списки». Відстояти чергу, щоб мати можливість виконати громадянський обов'язок. Чому у відділі ведення реєстру виборців деяким громадянам відмовляють внести себе у списки? Мужчина говорив, що нажав красну, світофор. Загорелся красный свет, он начал переходить или поворачиваться и слышит тоже стук. Он заходил, мужчина говорит, что я виноват. Я говорю, ну как это вы виноваты, если вы нажали на кнопку? Двоє загиблих, декілька травмованих, купа пошкоджених автівок. Такі наслідки дорожньо-транспортних пригод у Харкові і області, що сталися вихідними. Поступив у вкрай тяжкому стані. Там сполучена травма, грудна, живіт, скелетна травма, там, травматична ампутація правої нижньої кінцівки. Небезпечні забави, що вартували життя. Поблизу станції Лозова 12-річний підліток був травмований на залізниці. За попередніми даними, він зірвався, чіпляючись за потяг. Тепер детальніше. Сьогодні останній день, коли всі бажаючі можуть внести себе у списки виборців чи змінити місце голосування. Таких у відділах ведення реєстру вишикувалася ціла черга, але далеко не всім вдалося перереєструватися. Сьогодні останній день, коли у відділі ведення реєстру виборців за місцем проживання можна внести себе у списки або змінити місце голосування на другий тур виборів. Саме це спробувало зробити родина Євгенії Рибакової. Сина і чоловіка Євгенії не було у списках у першому турі, тож вони сподівалися потрапити хоча б на другий. Мій син взяв ті ж документи, які необхідні були, і пішов себя зарегистрировать на второй тур голосования. В пятницу он не успел зарегистрироваться, в понедельник сегодня утром он пришел в 10 утра на Шевченковский район в отдел работы с избирателями, и ему сказали: «До свидания, хлопчик, ты уже опоздал. Твоих возможностей здесь мы не можем реализовать, мы тебя не внесем ни в какие списки». В самій Шевченківській адміністрації повно людей. Черга тягнеться від дверей відділу ведення реєстру до сходів униз. Яна Філощинська, переселенка з Донбасу, якраз тільки-но отримала дозвіл голосувати не за місцем реєстрації. Говорить, що для неї отримання довідки зайняло 2 дні. В п'ятницю вона писала заяву, а сьогодні відстояла чергу, аби віддати її. З 11 до перерива, пришлось уделить этому время, при том, что я уже написала заявление, мне не нужно было уже непосредственно в кабинете его писать, то есть я просто отдала заявление и вышла. То есть, а большинство людей писали его непосредственно в кабинете. Відповідь на те, чому комусь можна сьогодні отримати дозвіл, а комусь ні, могли б дати у самому відділі реєстрації виборців. Та він зустрічає людей табличкою «Відділ з обмеженим доступом». І вкрай непривітно. Виходіть отсюди, виходіть. Що? Я зараз зупиню прийом, виходіть отсюди. Виходіть отсюди. Так, чого виходить? А як вас звати хоча б? Вийдіть отсюди, пожалуйста. В Московському районі, який найбільший у Харкові, журналістів до відділу таки пускають, але без камери. І тут так само. Найпопулярніше питання за сьогодні – хто останній в черзі, щоб отримати відкріпний талон. Черга також є, але вона дуже швидко рухається. Як повідомили співробітники реєстру, вони працюють до 18-ї години, а потім допрацьовують з документами. За особистими відчуттями, якими поділились працівниці реєстру, людей, які прийшли міняти реєстрацію, стільки ж, як і у першому турі голосування. Серед тих, хто чекає, здебільшого молоді люди. Прошлый раз я максимум потратила на все час без дороги, ну, здесь ожидание, наверное, меньше, минут 40. Я написала заявление у девочек, здесь выдали разрешение минут через 15 после написания, поэтому достаточно все организовано быстро. Здесь минут где-то полчаса я здесь нахожусь и жду уже разрешения. Стою минут 15-20, ходил к сериал паспорт и заявление, заполнил заявление. А почему ждать? Потому что хочу проголосовать. Делали это в первом туре? Честно, в первом туре предпочел семью и детей, и отдыхали, не успел проголосовать.
почему решили во втором все-таки принять? Ну, в принципе, это я каждый выбор голосую, поэтому, честно говоря, до сих пор душа за первый тур неспокойна. За останніми даними, Харків займає друге місце по Україні за кількістю бажаючих проголосувати не за домашньою адресою. Перше – у Києва, третє – в Одеси. Андрій Несміян, Роман Даніщук, агентство телевідіння «Новості». Аварії з летальним наслідком та масові зіткнення вихідними не оминули Харків і область. Як результат – купа пошкоджених автівок, двоє загиблих та декілька травмованих. Подробиці дорожніх пригод у репортажі Світлани Єченіної. Проспект Гагаріна, 207, поруч навчальний заклад, дорожньої розмітки та знаків цілком вистачає. Чого бракує, так це пильності водіїв. Як наслідок, дорожньо-транспортні пригоди, які трапляються майже постійно. Наприклад, вихідними тут трапилася аварія, в якій зіткнулися одразу 4 автівки. За словами свідків пригоди, чоловік переходив дорогу по зебрі на зелений сигнал світлофора. Водій автівки, що їхав попереду, зупинився, а ось ті, хто їхали позаду, вже не встигли. Так і зіткнулися, каже Тетяна. Вона саме працювала, коли почула звук удару. А за кілька хвилин до її магазину зайшов той самий пішоход. Мужчина говорив, що нажав красну, ну, світлофор. Загорелся красный свет, он начал переходить или поворачиваться и слышит тоже стук. Ну, как бы он заходил, мужчина говорит, что я виноват. Я говорю, ну как это вы виноваты, если вы нажали на кнопку? У поліції розповіли, учасниками пригоди стали ВАЗ-2103, Дача Логан, ВАЗ-21093 та ВАЗ-2101. Внаслідок ДТП медики шпиталізували до лікарні водія та пасажирку останнього авто. А ось Надія працює у школі, що розташована поруч. Жінка каже, ця ділянка дороги дуже неспокійна, не дивлячись на попереджувальні знаки. Нещодавно її саму ледь не збили на цьому місці. Стояли машины с этой стороны и с той, то есть мои шины стояли. Выруливает машина и по встречке идет сюда на сумасшедшей скорости. Просто мне дочь вырвала из-под колес, потому что это было секунда дела. И он так понесся и понесся на том светофоре, пошел на красный свет. Ще одна аварія сталася вихідними вже на автодорозі Харків-Щербаківка в селищі Руська-Лозова. Тут 35-річний водій автомобіля ВАЗ-2110 намагався обігнати іншу автівку та не впорався з керуванням, через що зіткнувся з відбійником. Він отримав закриту черепомозкову травму, перелом ребер та ампутацію кінцівки. А в салоні авто перебували ще два пасажири. Один з них від травм помер на місці, а другого із черепомозковою травмою та забоями забрала швидка. Траса Харків Охтирка цими вихідними теж стала місцем загибелі водія. Здійснюючи обгін поблизу селища Дворічний Кут, він так само не впорався з керуванням та в'їхав у стовп. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Як виявилося пізніше, за кермом був 37-річний майор поліції. В обставинах пригоди наразі розбираються слідчі. Ще одна пригода за участі поліцейських сталася напередодні у місті, коли патрульні переслідували водія Toyota Camry на підпитку. Чолов'яга не схотів спинитися на вимогу правоохоронців. Замість цього за кілька метрів зіткнувся з припаркованим Нісаном. Водій службової Тойоти, в свою чергу, теж не врахував дорожню обстановку та зіткнувся з припаркованим Ланосом, котрий, в свою чергу, в'їхав у Форд. На щастя, в результаті пригоди постраждалих немає. Перевірка виявила у порушника 1,57 проміли алкоголя. На нього складено одразу 3 адмінпротоколи. Світлана Єченіна, Владислав Самойлов, агентство «Тервідіння новості». Лікарям Лозівської районної лікарні не вдалося врятувати життя тяжко травмованого хлопчика Зацепера. Вкрай важкі травми, які були несумісні з життям, не дали змоги транспортувати постраждалого підлітка до Харківської лікарні. Зважаючи на це, психологи вкотре закликають батьків бути уважними до дітей та цікавитися їхніми розвагами. Напередодні ввечері із тяжкими травмами до Лозівської лікарні привезли 12-річного хлопця. За інформацією прес-служби Національної поліції Харківської області, поблизу станції Лозова він був травмований електропотягом Синельниково-Харків. За попередніми даними, школяр зірвався, чіпляючись за потяг. Поступив у вкрай тяжкому стані, там сполучена травма грудна, живіт, скелетна травма, там травматична ампутація правої нижньої кінцівки, велике розмороження м'яких тканей, порушення тазового кільця, тазових органів, прямої кишки. Ну, травми були вкрай важкі, намагалися все робити, хворого зразу підняли в операційну, надавали всі, були
задіяні всі завідувачі наші, і травматолог, хірург. Хлопчика намагалися перевезти до Харкова, але зробити це завадив вкрай важкий стан пацієнта. Його перевели у стан медикаментозного сну на штучну вентиляцію легень. Але, незважаючи на усі зусилля лікарів, сьогодні вранці малий помер. Через те, що небезпечні забави, які можуть вартувати життя, не перестають бути популярними, працівники ювенальної превенції намагаються проводити попереджувальні бесіди із школярами. Працівниками поліції, зокрема ювенальної превенції, шкільними офіцерами поліції, дільничними офіцерами поліції, регулярно проводяться заходи з дітьми щодо недопущення потрапляння у небезпечні для життя ситуації, такі як події на залізничній інфраструктурі, втоплення, інші нещасні випадки. Працівниками поліції цілий рік проводяться лекції в загальноосвітніх навчальних закладах, проводяться індивідуальні бесіди. Психологи, у свою чергу, закликають батьків-підлітків бути особливо уважними. Дорослим потрібно розмовляти із своїми дітьми, а ще цікавитися їх життям у школі. Если родители замечают, что у ребенка есть стремление заниматься каким-то видом спорта, он энергичный, он стремится как-то выразить то, что в нем есть, да, отводить его туда, куда ребенок хочет. Это вот как раз те случаи, когда, допустим, мальчики хотят ходить на борьбу, допустим, да, либо даже девочки хотят ходить на борьбу, на какие-то единоборства. Нет, может случиться что-то там трагичное, да, тебя ударят, сломают или еще что-то. У ребенка этот запал остается. Но просто он не находит поддержки со стороны родителей, и тогда ребенок ищет самостоятельно, каким образом это получить. Також Ірина Найдьонова радить батькам цікавитися тим, які програми та ютуб-канали в інтернеті дивляться підлітки, аби в них не виникало бажання повторити небезпечні розваги. Христина Асика, Олександр Воробйов, агентство телевидения новості. В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. В місті, де ми думаємо, був очаг возгорання, було зібрано решти електроприборів, які знаходились у церкві. Вони були зібрані та будуть направлені до експертизи. 25 років його будували і відновлювали, а згорів за 5 годин. Свято-Миколаївський храм, розташований на центральній вулиці Люботина, був знищений вогнем у неділю після служби. Дуже мені подобався бой, вчора на ньому присутствував. Тобто, ну, ідеально проделана робота, я б поставив 5 з плюсом. Тобто, діло в тому, що да, противник дійсно був не рівня Васі. Харківський боксер, який має у професійному боксі прізвище Нейл, тобто цвях, вперше прилетів до рідного міста у статусі чемпіона світу за версією WBC. Жизнь более интересна, когда мы участвуем, дети участвуют в таких мероприятиях. Вихідними у Харкові пройшов 6-й міжнародний марафон, в якому взяли участь більше 10 тисяч спортсменів з 18 країн. Хто став переможцем? Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Понад 5 годин гасили палаючий храм у Люботині в неділю. Будівля загорілася надвечір після служіння. Постраждалих немає, однак церква майже вщент знищена. Причини пожежі та деталі дізнавалася Аліна Курлович. Надвечір лікар Денис Арман почув виття сирени. Вийшов на вулицю і побачив, що Свято-Миколаївський храм, розташований на центральній вулиці Люботина, палає. До нього прямують пожежні машини. Денис також поїхав туди, аби у разі необхідності допомогти людям. Ми звернулися до руководителю тушення пожежі з пропозицією допомогти винести оттуда речі і так далі, але пожежні сказали, щоб ми зону покинули активно. Сам я, як врач, оказав допомогу одному чоловіку, який намагався спасти церковне імущество і отримав травму руки, а від госпіталізації він відмовився. На момент загоряння храму служба закінчилася. Причина займання поки що невідома. Храм був збудований у післявоєнний період, коли одна релігійна містянка заповіла власний будинок зробити церквою. Останні 25 років його будували і відновлювали. Ремонт закінчили нещодавно.
Спочатку зовнішній ремонт, потім внутрішній ремонт. У нас поетапно, ви розумієте, зовнішні стіни оздоблювали років 8 назад. Ще, ну, при мені от, впродовж 5 років дзвіницю зробили. Пару років назад ми підлогу поміняли. Однак недільне полум'я майже вщент знищило будівлю. На гасіння пожежі було подано кілька автівок Люботинського відділу ДСНС, на підмогу яким довелося викликати харківських колег. Адже полум'я розгорілося не на жарт і охопило близько 200 квадратних метрів. Коли прибули наші перші підрозділи Люботинські, полум'я була охоплена покрівля, а також внутрішня частина даного храму вже була повністю охоплена вогнем. Гасіння пожежі проводилось підвозом води, чому туди було направлено ще з міста Харкова додаткова наша техніка, для того, щоб підвозом води гасити пожежі. Віряни у шоці від того, що трапилося, і говорять, що у Люботині є лише кілька храмів. Втратити хоча б один – це дуже незручно. В місті, де ми думаємо, був очаг возгорання, було зібрано решти електроприборів, які знаходились у церкві. Вони були зібрані та будуть направлені до експертизи. Після отриманої експертизи ми будемо чітко розуміти, що було причиною возгорання в церкві. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Винні можуть сісти за грати на строк від 3 до 10 років. Експертизи досі тривають, причини загоряння встановлюються. Аліна Корвович, Олександр Воробйов, агентство «Телевидіння новості». Прямо під градусником біля метро «Історичний музей» кілька годин лежав труп літньої жінки. Очевидці розповідають, що пенсіонерці стало погано, вона хотіла спертися на огорожу, але просто не дійшла до неї і впала замертво. Сьогодні вранці впродовж майже 2 годин біля виходу з метро «Історичний музей» під градусником лежав труп, накритий білим простирадлом. Олексій Нарожний, який роздавав тут листівки перехожим, говорить, жінці просто стало погано, і вона спробувала підійти до огорожі, на яку можна було б опертися. Я тут роботу, я листівки роздаю, виходить. Я прийшов на роботу, жінка вже лежала. Ну, вона, говорять, як люди говорять, що вона виходила з метро, ну, хотіла подержатися за забор і просто до нього не дійшла. Упала і, ну, умерла. А потім, ну, її десь часа через 2 забрали. Її накрили одразу ж. Люди там, я не знаю, или... а ні, приїхав експерт, по-моєму, накрили її. Потім дождались машину, люди приїхали і забрали її. За інформацією поліції, в центр вона приїхала зі своєю подругою, яка розповіла правоохоронцям, що загиблій було 59 років. Вона приїхала в місто зі Зміївського району і померла миттєво. Андрій Несміян, Роман Даніщук, агентство телевідіння новості. Василь Ломаченко, Олександр Усік, Олександр Гвоздік – це 3 українські боксери, які є лідерами світового професійного боксу, незалежно від вагових категорій. Один з цієї трійки – Олександр Гвоздік – харків'янин. Він – чемпіон світу за версією WBC у напівважкій вазі. Боксер останнім часом мешкає у США і вперше він прилетів до Харкова у статусі чемпіона світу. Ще минулого вікенду Олександр Гвоздік перебував в Лос-Анджелесі, де на власні очі побачив, як його друг Василь Ломаченко ударом в скороню жорстко нокаутував в чемпіонському двобої британця Ентоні Кроллу. Після чого Гвоздік перелетів в океан та дістався рідного Харкова. Прес-конференцію у VIP-терміналі Харківського аеропорту він давав ще під враженням від блискучої перемоги Ломаченка. Дуже мені подобався бой, вчора на ньому присутствував. Тобто... Ну, идеально проделанная работа, я бы поставил 5 с плюсом. То есть, дело в том, что, да, противник действительно был не уровня Васи, но с такими противниками боксировать так, как это сделал Вася, тоже нужно уметь. Он не пропустил ни одного удара, он просто его измучил и потом нокаутировал. А от від свого останнього двобою проти француза Дуду Енгумбу, у якому Олександр вперше захистив свій титул чемпіона світу за версією WBC у напівважкій вазі, Гвоздік аж ніяк не у захваті. Справа в тому, що поєдинок несподівано закінчився у 5-му раунді перемогою технічним нокаутом, через те, що Енгумбу раптом зашкутильгав. Харківський боксер, який має у професійному боксі прізвище The Nail, тобто цвях у перекладі на українську, підозрює, що суперник навмисно симулював. К тому моменту, коли вже я почав підбирати якісь ключики,
Видимо, он почувствовал это, потому что я не верю на самом деле в травму. Может, я, конечно, на самом деле я не знаю, что случилось, но большие у меня сомнения в этом присутствуют. То есть, и бой закончился вот так, как закончился. Остался неприятный осадок, потому что ты проделываешь большую работу на протяжении нескольких месяцев, выкладываешься в зале и хочется всегда поставить какую-то жирную точку. Після тієї перемоги без фінальної крапки Гвоздик поки відпочиває та відновлюється. До речі, саме сьогодні він святкує свій 32-й день народження. Олександр планує, що свій черговий двобій проведе у серпні або вересні. Станом на зараз він переміг в усіх 17 поєдинках, що проводив на професійному рінзі, в тому числі в 14 нокаутами. Віталій Лапскір, Юрій Васильєв, агентство телевідня «Новості». Вихідними у Харкові пройшов 6-й міжнародний марафон. Участь в забігах взяли близько 11 тисяч спортсменів з 18 країн. Переможцем в марафонській дистанції 42 кілометри став кенієць. Всього відбулося 5 забігів з різними дистанціями, один з яких – естафета для сімей. Родинами подолали дистанцію в одну милю близько тисячі учасників. Деталі розповість Аліна Тюхай. Бігова культура в Україні розвивається. Все більше послідовників приєднуються до бігу та здорового способу життя, і підтвердження тому понад тисячі учасників, які вийшли на старт Family Run, ініціатором якого виступив Herbalife Nutrition, світовий експерт в області збалансованого харчування. Компанія протягом 2 минулих років проводила соціальну ініціативу «Мій перший кілометр» для початківців бігу, пропагандуючи здоровий спосіб життя. Цього разу учасники оновленого забігу виходили на старт цілими родинами та подолали одну милю. Жизнь более интересна, когда мы участвуем, дети участвуют в таких мероприятиях. Готував учасників до забігу фітнес-тренер Андрій Нестеров. Він також підтримав бігунів на всій дистанції. Нужно найти просто единомышленника. Если у тебя не получается самостоятельно сделать это, нужно найти человеку поддержку. Это очень важная такая, знаете, составляющая, когда каждый беспокоится и заботится друг о друге. Поэтому компания Herbalife предлагает такие варианты и показывает, что это возможно, потому что мы всегда поддерживаем друг друга. Цього року сімейні забіги Herbalife Nutrition пройдуть ще в 7 містах країни. Найближчі з них – в Запоріжжі, Сумах та Дніпрі. Аліна Тюхай, Владислав Самойлов, агентство телевидения «Новости». Цього тижня синоптики обіцяють нічні заморозки майже по всій території країни. У деяких регіонах температура повітря знизиться до мінус 5 градусів. Проте на сході заморозки очікуються лише на поверхні ґрунту. Так, у вівторок та середу у Харкові буде хмарно з проясненнями. Місцями короткочасний дощ та гроза, поривчастий вітер. Температура повітря вночі коливатиметься від 4 до 9 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра покаже від 12 до 17 градусів вище нуля. 18 та 19 квітня буде мінлива хмарність без опадів. Вночі температура повітря від 1 до 6 градусів тепла, а ось на ґрунті можливі заморозки. Вдень стовпчик термометру покаже від 8 до 13 градусів із позначкою «плюс». У суботу синоптики обіцяють мінливу хмарність без опадів, температура повітря від 10 до 15 градусів тепла. Ви дивились новини АТН. Більше подробиць на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Міла Руденко. До побачення. Наталі Болгар. Жіноча класика для тебе. Успішної та сучасної.